Особливо порадував заслужений майстер спорту Михалінчик Василь, багаторазовий чемпіон та призер світу. Він виборов перше місце такого гідного суперника з Житомира. На останній хвилині прискорився у ривку гірі 32 кілограми і на 5 поштовхів зробив більше. Перший раз став чемпіоном України Квітквінія Полмір з Теофіпольського району, який з великим відривом від свого суперника став чемпіоном України. Високі результати показали і подільські ветерани. З чотирьох наших атлетів троє взяли перші місця. Приємно, що Ігор Абрамович, спортсмен з Кам'янець-Подільська, так сказати, показав феноменальний результат для себе. Він зробив ривок гірі 24 кілограми 100 раз лівою і 100 раз правою. І в сумі двоборства набрав 240 підйомів. Виборов перше місце. З Городка Омельчук Костянтин неодноразово їздить на чемпіонати України. Він вже призер чемпіонату світу. Так сказати, виграв цей чемпіонат. З Волочиська наш ветеран також став чемпіоном України, показав високий результат у ваговій категорії до 80 кілограм і віковій групі 45-50 років. Тепер на чемпіонів чекають світові змагання в Словенії, що заплановані на середину жовтня. Для участі в них спортсмени потребують меценатської підтримки. Кажуть, за ними не заіржавіє. Повернуться з медалями.